Порщ, це справжня кулінарна візитівка України. Він став частиною нашої культури. Про нього є понад дві сотні примовок, його згадують у казках і легендах. А як смачно його щойно оспівали діти! Погодьтеся, направду немає у світі іншого народу, який би так любив і готував цю страву. А завдяки таланту і наполегливості Євгена Клопотенка. Українського шеф-кухаря та дослідника української кухні наш борщ увійшов до переліку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ця страва не лише смачна, а й надзвичайно корисна. Ви на уроці основ здоров'я. З вами Максим Рудич. Вітаю! І просто зараз я відкрию секрети харчування та його значення для вашого здоров'я. Їжа давно стала витвором мистецтва. На екрані креативні фотокартини британського фотохудожника Карла Уорнера, який заснував сучасний жанр фотомистецтва FoodScape. Процес створення робіт передбачає вибір відповідних продуктів, їх компонування в живописні сцени. Фотохудожник дбайливо розміщує фрукти, овочі, зелень так, щоб вони створювали оптичні ілюзії і перетворювалися на неймовірні пейзажі. Цей жанр мистецтва не тільки демонструє талант Карла Орнера, а й змушує глядацтво дивитися на звичайні продукти з іншого боку. Ба більше сам фотохудожник наголошує, що так, намагається привернути увагу до того, що ми їмо, і яке значення має їжа для нашого організму. Для нормального росту, розвитку і підтримання життєдіяльності організму необхідні поживні речовини білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні солі та вода, які ми отримуємо разом з їжею. Організму потрібна енергія. Її ми отримуємо під час обміну речовин. Цей процес можна поділити на дві великі групи: асиміляція або анаболізм та дисиміляція або катаболізм. Пригадаємо з курсу біології людини, що означають ці процеси. Під час асиміляції А. Утворюються складні речовини з простіших. Б. Розщеплюються складні речовини на простіші в всі відповіді правильні. Чудово. Так, під час асиміляції в організмі утворюються складні речовини з простіших. Водночас організм витрачає енергію. Натомість, під час дисиміляції в організмі розщеплюються складні речовини на простіші. А отже, у клітинах організму. Накопичується енергія. Під час будь-якої діяльності витрачається енергія. Тому за різних умов енергетичні витрати можуть бути різними. Наприклад, читання потребує менше витрат енергії, ніж туристичний похід. А ще на витрати енергії впливають стать, вік, маса тіла людини, температура середовища тощо. Відповідно, і відновлення енергії має бути різним у різних людей з урахуванням виду діяльності. Щоб уникнути порушень обміну речовин, важливо дотримуватися норм раціонального харчування та підтримки енергетичного балансу. Слід урахувати добовий раціон, який правильно розподілений між прийомами їжі, оскільки раціональне харчування. Це комплекс правил, які дають змогу людині отримувати в процесі харчування всі необхідні компоненти та енергію в оптимальній кількості. Ми вживаємо в їжу багато різноманітних рослин: овочі, фрукти, зернові, олійні культури тощо. Природні та кліматичні умови України дають змогу вирощувати велику кількість овочів і фруктів на наших родючих полях. Овочі, фрукти та зернові культури забезпечують наш організм насамперед вуглеводами. Зокрема, рослини містять також велику кількість потрібних людині вітамінів. Багато рослин вирощують заради спецій, які ми здавна додаємо до страв. Куркума має протизапальний та імуностимулювальний ефект. Коріандр корисний для суглобів, розмарин радять вживати людям з низьким артеріальним тиском. Кориця знижує рівень цукру. Цибуля, часни орегано — чинять антибактеріальну дію. А от м'ясо є одним із джерел білків у нашому організмі. Людині, яка не має надлишку ваги та проблем з перетравленням їжі, радять споживати м'ясо 3-5 разів на тиждень, а також чергувати червоне м'ясо з м'ясом птиці. Окрім м'яса, цінним компонентом їжі є молоко, корів, кіз, овець та страви з нього. Але не рекомендується вживати цей продукт людям, у яких. Погано засвоюється лактоза, молочний цукор. А також тим, хто має алергію на казеїн, складний білок, що є головним білковим компонентом молока. А ще важливим в раціоні людини також є яйця сільськогосподарської птиці. Корисні й багаті насамперед на білки та жири, морепродукти. Риба, молюски, мідії, устриці, кальмари, різноманітні ракоподібні, водорості морська капуста. От що не кажіть, а я б, наприклад, зараз узяв би попкорн, солодкий напій і розмістився б зручненько в кріслі улюбленого кінотеатру чи перед телевізором. Погодьтеся, справжня насолода. Однак і але постійний перегляд телевізійних програм, кінофільмів може призвести до ожиріння. Запитаєте, ну і чому. А ось тому, що під час перегляду ми довго перебуваємо в положенні сидячи, та часто при цьому насолоджуємося чимось смачненьким і не дуже корисним. Важливо ніколи не суміщати перегляд кінофільмів та споживання їжі. Якщо ви перебуваєте на онлайн чи дистанційному навчанні, обов'язково виокремлюйте час для споживання їжі, контролюйте її кількість. Визначайте обсяг їжі в тарілці. Харчуйтеся з певним інтервалом у 3-4 години. Сімейний лікар Чернігівської міської лікарні номер 4 Михайло Домший засвідчує, що солодкий чи солоний попкорн з олією містить багато жиру і, відповідно, калорій. Попкорн із різними смаковими добавками може спровокувати навіть гастрит. Дороге учнівство, це не означає, що попкорн їсти не можна. Він може бути корисним, якщо його приготувати без жодних смакових добавок, хіба що додати йодованої солі. Тому готуйте смаколики до кінофільмів і телесеріалів чи відео в TikTok, які не шкодять здоров'ю. Зверніть увагу на піраміду харчування, що зображена на екрані. Нижній рівень піраміди показує пропорцію групи продуктів, які повинні становити найбільшу частину вашого раціону. Вони забезпечують більшу частину енергетичних потреб організму. Тому їх рекомендується вживати щодня. За можливості вибирайте цільнозерновий або житній хліб замість білого. Друга позиція від низу піраміди містить овочі та фрукти. Вони є основним джерелом вітамінів і клітковини для організму. Важливо вживати їх у сирому вигляді, оскільки під час варіння в них втрачається значна частина вітамінів. Наступний рівень становить м'ясо та м'ясопродукти рибу, яйця, молочні продукти тощо, тобто ті, які містять білки. Найвищий рівень піраміди представлений продуктами. Які ми повинні намагатися споживати найменше, адже це прості вуглеводи, солодощі, цукерки, чипси, фастфуд, крекери, шкідливі жири, що можуть спровокувати збільшення ваги та пошкодити зуби. Тож під час формування добового раціону їжі необхідно врахувати енергетичну цінність харчових продуктів. Нещодавно в Україні запустили платформу про здорове харчування. Знаємо. Вона є частиною реформи системи шкільного харчування, яка відбувається в нашій державі з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Назва Знаємо розшифровується як Знаємо, що їмо. У підрозділі Меню є технічні карти багатьох шкільних страв, а також. Поради щодо збирання поживних ланчбоксів як доповнення. Відскануйте QR-код, щоб потрапити на платформу та ознайомитися з інформацією про збалансовану їжу і харчову гігієну. Під час будь-якої фізичної активності, чи то звичайне тренування чи підготовка до змагань, важливо розуміти, що та коли ви їсте. Приймання їжі до і після тренування має бути приблизно за і через 1-дві години. За високих фізичних навантажень рекомендують їсти 4-5 разів на добу. У дні тренувань обід і сніданок повинні бути неабияк калорійними, але кількість їжі не має бути за великою. Навчіться читати етикетки продуктів харчування. Оскільки гарний рекламний ролик це зовсім не гарантія, що той чи інший продукт виявиться дійсно корисним, без шкідливих добавок. На цьому ставимо крапку. Закріпіть знання, виконавши завдання та практичну роботу, що міститься в матеріалах під цим відео. Живіть наповну, керуйте не часом, а власною енергією. Бережіть себе і Україну!